5 багатодітних родин переселенців з Херсонщини отримали допомогу у Вінниці. Продукти харчування, засоби гігієни, побутову хімію, ноутбук, праску та чайники отримали багатодітні родини. Допомогу доставили адресно. Надіслала пакунки волонтерка-вінничанка з Парижа. Пакунки формували за індивідуальним замовленням, кому що потрібно. Це стало можливим за підтримки Марії Кожухівської, завдяки зверненню якої до інтернет-спільноти вдалося зібрати необхідну суму. Гуманітарну місію поряд із волонтерами взяв на себе Вінницький міський центр соціальних служб. У маршрутному листі – родини, які переїхали до нас із Херсонської області та виховують троє і більше дітей. Вся міська рада була готова до прийому людей, які, можливо, мали переїхати до нас в місто Вінницю і готові були допомагати. Але не так багато сімей переїхало, скажімо так, їх було до 20 сімей. Коли є люди, які мають намір допомагати таким сім'ям, то, звичайно, ця робота була проведена дуже велика. Ми маємо такий гарну співпрацю з центром Херсон, який розмістився в нас в місті Вінниці. І коли ми до них зателефонували, давайте будемо співпрацювати з сім'ями, дітьми, які потребують нашої допомоги, соціальної допомоги, які потребують і гуманітарної допомоги, то центр виділив 9 сімей, які, на їхню думку, потребують нашої соціальної допомоги. Але саме цікаво, користуючись нагодою, я хочу подякувати нашій вінничанці. Це Марина Кожухівська, яка знаходиться зараз в Парижі. За її ініціативи вона дала таку ініціативу допомогти людям, які потребують допомогу фінансово. І за дуже короткий термін було зібрано більше ніж 100 тисяч коштів. Величезна кількість, 100 тисяч гривень, величезна кількість цих коштів пішла саме в Херсонську область, в Каховський район. А для нас теж виділили кошти і за ініціативи депутатів міської ради, з нашою частиною такої невеличкої допомоги, були вивчені потреби даних родин, що конкретно потребувалося в дану родину. І така проведена була акція. Хочу сказати, що 4 родини відмовилися, сказали, що в них все є, нічого не потрібно, допомагайте тим людям, яким реально дуже потрібно. А 5 родин – це родини багатодітні, де 6 дітей, де 9 дітей, де 3 дітей. Саме оці 5 родин отримали те, що їм дуже конче було необхідно.